ми бажаємо вам здоров'я. Щоб святвечір разом з вами за святковими столами заспівали пісні гучні і колядки голосні. Коляд, коляд, коляда, холодзинку не біда, двері швидше відчиніть, нас до себе запустіть. Всі, хто є у вашій хаті, будуть дуже набагаті. На городі вродять густо, і картопля, і капуста, помідори, огірочки, і для сина, і для дочки. Ось промова в нас така, ви ж готуйте п'ятака. В нас весела коляда, веселіше нема, аж лунайте містами, колядуйте разом з нами. Послала нас мати до вас заколядувати, а батько сварився, щоб я не борився. А мати казала, щоб дали нам сала, а дайте кишку, з'їмо в залишку. Колядую, колядую, а у вас в гостинці чую. То ви, дядьку, вставайте, та скоріш гостинці вдайте. Коляда, коляда, а я в мами одна. Винесіть мені пиріжечок та покладіть у мішечок. З руками, з ногами, щоб бігав за нами. Нехай щастя вам Бог у Господу приносить, багато врожаю у щедрих покосах. Хай діти ростуть у цій хаті чудові, співаючи пісню на батьківській мові. Щоб славного роду велося коріння у дружбі, повазі та розумінні. З Новим роком вас вітаю, щастя і радості бажаю, щоб з роси вам і з води втім достатки йшли завжди. Щоб були у вас веселі всі, здорові і веселі, щоб завжди ваша хата була друзями багата. Щедрівочка щедрувала, до вас щастя закликала, мир, любов у вашій хаті, добро посилала. Добрий вечір, щедрий вечір, добрим людям на здоров'я! Вам бажаємо процвітання і достатку, і кохання, дружби, щастя всій родині на довгі літа й нині. Добрий вечір, щедрий вечір, добрим людям на здоров'я! Живіть гарно і завзято, величезної зарплати, веселіться, не тужіть, до ста років вам прожить. Добрий вечір, щедрий вечір, добрим людям на здоров'я! А ми не самі прийшли, за нами цигани йшли. Міняю козу на коня. Добрий вечір, добрі люди. Просимо нас до гурту прийняти, а козу станцювати. Хо-хо-хо, коза білая, хо-хо-хо, коза сірая, хо-хо-хо, коза бистрая, ой, розходилась, розвеселилась по всьому дому, по веселому. Там, де коза ходить, там жито вродить, де не буває, стрільці хочуть козу вбити, шкіру облупити. Стріляли козі вправе вушко, в саме серденько. Тут коза впала, нежива стала, витягнула ніжки, не страшні ніжки. Коза лежить, прикидається мертвою. Треба козі музичку чи пісню, бо не встане. А де ж музик взяти? І сало, щоб коза встала. Ой, це козо, та спустися по цьому дому, поводай і заселися. Ой, слухай, козо, там, де труби гудуть, там млинці пишуть, то і нам дадуть. Хазяїн іде, пожиток несе. Перший пожиток – то мірочка гречки, другий пожиток – то мірочка жита, а третій пожиток – то мірка вівса. Дай щедрівка вся! За ці щедрівки варчка горілки, а з цієї мови будьте здорові! Все, що в серці мали, вам подарували! Світлу мрію і казку, нашу пісню і ласку! Славимо Україну! Маю!